Українці Донбасу, Кіровограда, Дніпропетровська, Харкова, інших міст аплодували стоячи цьому фільму, зважаючи на його високу справді якість, зважаючи на попит на ідентичність, який точно невпинно зростає. Рано чи пізно ми би взялися і за холодноярську тему, тому що нашими пріоритетами ідеологічними і функціональними в житті є якраз показувати різні-різні теми, іти до масового глядача от з такими фільмами. Цей однострій, що зараз є на мені, це однострій зразка 1919 року. Фактично його елементи або повністю він використовувався повстанцями, в тому числі в Холодному Яру. Хлопці з нашого клубу на запрошення авторів брали участь в зйомках цього фільму. Ми завжди радо відгукуємось на такі пропозиції, саме для того, щоб показати українцям, не тільки українцям, як виглядали в той час ті або інші вояки, що вони відчували. Чотирику як навчальний фільм для школярів. Фільм повинен був розказати учням про білоплямні сторінки історії, зокрема про сторінку визвольних змагань українців проти російських окупантів. Наш фільм закінчується дуже актуальними на сьогодні словами Юрія Горлюс-Горського. Суть їх полягає в тому, що ми не повинні допустити помилок минулого і готувати наскрізь національно свідомих українців, які би перемогли у сьогоднішній, дай Боже, останній боротьбі з російським окупантом. Дивіться фільм «Холодний Яр. Воля України або смерть». На Першому національному не пожалкуєте. Для кого не секрет, что не Деникин заставил нас покинуть границы Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское сытое селянство. Лев Троцкий. Кінець березня 1919 року. З невеличкого району на Черкащині, що має назву Холодний Яр, командування більшовицької Червоної армії змушене терміново виводити свої загони. 22 села піднімають повстання і стають для червоних територією, куди більшовиків не пускають. За кілька місяців вороги вирішують покинути цей край узагалі. Білогвардійські полки генерала Денікіна женуть червоних на північ, але також не можуть увійти до Холодного Яру. Білі здатні воювати з регулярною армією противника, але виявляються безсилими проти місцевих повстанців. Тут проти денікінців підняли зброю всі, від старого до малого. Після білогвардійців невдовзі знову приходять більшовики, і вкотре Холодний Яр залишається неприступною фортецею. Загарбати цей регіон Червоній армії не сила. Чим був Холодний Яр? Сьогодні ми знаємо про це не лише з численних документів червоної влади, але й з мемуарів безпосереднього очевидця. Старшина Запорозької дивізії дієвої армії Української Народної Республіки Юрій Горліс-Горський кілька років брав участь у повстанській війні і детально описав її в автобіографічному романі «Холодний Яр». Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський. Холодний Яр. Взагалі, явище Холодного Яру – це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном «Холодноярська республіка». У період національно-визвольної боротьби 1917-20-х років центральна влада в Україні була послаблена. І в умовах війни всіх проти всіх, коли директорії доводилося боротися одночасно проти декількох ворогів, а саме на простих пересічних українців покладалася відповідальність, чи сидіти склавши руки, чи все-таки не чекаючи рішень влади, боротися за свої власні інтереси. Відчайдушні холодноярці здійснювали блискучі рейди під прапором УНР. Вичищали свої села від ворогів.
Червоні загони безслідно зникали в Холодному Яру. У полон не брали жодних компромісів із ворогом. Чого ж насправді так панічно боялися більшовики? Камону, чрезвычайку, комиссаров возненавидел украинский селянин до глубины души. В нем проснулся вольный дух запорожского казачества и гайдамаков, который спал сотни лет. Это страшный дух, который кипит, как сам грозный Днепр на своих порогах, и заставляет украинцев творить чудеса храбрости. Саме тут, на Черкащині, століттями боролися за свободу. Взагалі ця місцевість – святі місця для українців. Тут зароджувалася козаччина. Недалеко, он за тим лісом, ображено Хмельницького. І сповита обставинами часу родилася Хмелівщина. Тут почалася і тут скінчилася, побувавши аж на Поділлі, Коліївщина. І батько Максим перебував деякий час як чернець у цьому монастирі, невідомо чому Мотриному. Поневолення з царської ласки селянства тут було найкоротше з усієї України. І Чигиринський малорос не завжди гнув покірну шию, а часто мотав нею, щоб скинути ярмо. Юрій Горліс-Горський, Холодний Яр. Щоправда, виступи минулих століть обмежувалися винятково боротьбою за права та вольності. А Холодний Яр продемонстрував іще й організаційний лад та усвідомлення мети – здобути незалежну Україну. Їм доводилося вдаватись до самоорганізації. Як і для кожної республіки, у повному розумінні цього слова, їй були властиві поділ влади, незважаючи на те, що найвища виконавча влада знаходилася у атамана, але за старою українською традицією він мав погоджувати свої рішення з радою. Далі, на території Холодного Яру був суд, який вирішував всі важливі питання, і, в принципі, можемо говорити про рівень судової влади, законодавчої влади та виконавчої влади, але, звісно, з своєрідною специфікою часу. Струнко! Холодноярські повстанці мали розвинену розвідувальну мережу. Вояки вигадували собі псевдо, щоб ворог не катував рідню. Партизани були розподілені на коші, полки, роти, взводи, піші і кінні підрозділи. Запаси питної води, склади з харчуванням, зброєю, медикаментами містились у спеціально обладнаних землянках-казармах. Тут холодноярці могли жити у будь-яку пору року. І навіть переховувати коней. Нерідко слово «Криївка» у нас асоціюється з Західною Україною, з тими схованками, там, де переживали зиму вояки українсько-повстанської армії, ну і не тільки зиму, просто переховувалися від військ регулярної армії. По суті, всю технологію будівництва Криївки Горліс-Горський блискуче описав у романі «Холодний Яр». Тактика партизанського бою в умовах лісу, тактика вмілої прихованої співпраці з органами для виявлення сексотів або для повідомлення такої інформації. Це були ті риси, які використовували повстанці у своїй боротьбі. Саме на цих прикладах мешканці Західної України, майбутні вояки УПА, вчилися не лише жертовності духу, а й методам боротьби. Авторитет холодноярської організації впродовж визвольних змагань визнавали понад 300 сіл, містечок та хуторів. Села були поділені на сотні, і по бойовій тривозі збиралися до Холодного Яру. Цією боротьбою були захоплені всі покоління холодноярців. Від дітей, які виконували роль розвідників, до дорослого покоління, які несли на собі основний тягар боротьби, і до представників старшого покоління, які підтримували молодь тим, як могли. І плюс ще дуже важливо, що це поєднувалося також із підтримкою церкви, тому що центром, духовним центром і штабом Холодного Яру був саме Мотронинський монастир. Дзвін цього монастиря попереджав про небезпеку. Його було чути за декілька десятків кілометрів. Довколишні церкви дублювали удари Мотронинського дзвона, охоплюючи територію в сотні квадратних кілометрів. Два його удари були командою демобілізації основних частин. Після трьох ударів кожне село мало додати людей до сформованих сотень. Мешканці навколишніх сіл допомагали партизанам. Серед них були жінки, розвідувальниці та сестри Милосердя.
і денікінці, і більшовики відзначали специфіку цього регіону, там, де історична романтика поєдналася з не менш потужною сучасністю. Це навіть проходило через різні покоління вельми своєрідно. Зокрема, Юрій Горліс-Горський, автор цього роману, наводить приклад, коли одна з дівчат, яка проживала на території Холодноярської республіки, почула його псевдозалізняк, то здивовано запитала, то який же залізняк? Та він же вже старий. Асоціюючи Юрія Горліса-Горського саме з одним з керівників Коліївщини. Тобто ось рівень патріотизму був надзвичайно високий. Юрій Горліс-Горський потрапив у Холодноярське село Головківку на початку лютого 1920 року у складі Запорозької дивізії дієвої армії УНР. Через хворобу поручник Горліс-Горський не зміг продовжити похід і залишився у Холодному Яру. Тут він став осавулом першого курення, знайшов побратимів, зокрема сотника Андрія Чорноту, одного з героїв майбутнього роману. Що можна піднести шаблю на ворога, який уже кинув зброю, що ворог лише мертвий перестає бути ворогом, з цим я погодився лише тепер, на цьому клаптові української землі, який треба було відстояти або загинути. Юрій Горліс-Горський, Холодний Яр. Першим головним отаманом Холодного Яру став 25-літній Василь Чучупака. Його старший брат Петро керував штабом повстанців. Дружина Петра, Ганна, вишила на чорному прапорі легендарний напис «Воля України або смерть». Під цим стягом невеликі загони холодноярських бійців звільняють від червоноармійців та їхніх каральних загонів станції, поїзди, цукрові заводи. Роззброюють деморалізовані військові частини ворога. Великі загони холодноярців під проводом отаманів та полковників брали Чигирин, Черкаси, Кам'янку, Смілу, ходили до Канева, Корсуня, Звенигородки, Умані та Олександрії. Українські партизани активно контактують з військами УНР та доводять до сказу більшовицьких лідерів. Советская власть постепенно расстреляет всех петлюровцев, махновцев, повстанцев, потому что это вредный элемент. Лев Троцкий. Як боролися чекісти з холодноярськими повстанцями? Розстрілами, катуванням та психологічним залякуванням селян. Якось червоні, закатувавши наших хлопців, відрізали їм голови, наштрикнули на кілки і в косарях на переїзді виставили для застрашування інших. Повстанці зняли голови своїх побратимів, настромили ворожі та написали «Так буде всім більшовицьким окупантам».